Ви дивитеся новини на телеканалі Д1. «Краплина добра» у Дніпрі презентували нову книгу відомої волонтерки та поетеси Надії Таршин. В ній письменниця описала хронологію подій в Україні за останні 7 років. Долі людей, які спочатку стояли на Майдані, а зараз підтримують наших воїнів на Сході. Перше видання авторка подарувала президенту Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександру Петровському та друзям фонду. В такий спосіб письменниця віддячила за численну допомогу волонтерському руху. Пану Олександру Петровському, голові МВФ «Солідарність» від автора з подякою за допомогу ЗСУ та добробатам під час російської збройної агресії на нашу українську землю. І з великою вдячністю волонтерую книгу. Там неможливо все це описати, але ми це все знаємо і ми все цінуємо. Цінують та дякують волонтери і на словах, і у книзі, бо ж постійно відчувають допомогу Міжнародного благодійного фонду «Солідарність». Особливо вдячні Олександру Петровському за зведені меморіали та алеї пам'яті загиблим воїнам по всій Дніпропетровщині, а також за мікроавтобус, на якому волонтери громадської організації «Родинне коло загиблих героїв» возять допомогу військовим на фронт. Транспорт – це ж життя, тому що треба поїхати, щось десь забрати, там десь, це ж машина, без неї дуже важко. Тому такий мікроавтобус, там є сидіння. Коли їдемо на фронт, знімаємо сидіння і візимо на передову допомогу. Тому що останні 2 роки дуже хуже стало харчуванням у солдат. І це ми збираємо, все візимо на автомобіль, який дав фонд «Солідарність». Наш невидимий фронт – це ось вони. Або я ще б назвала це «Сторінки красивих людей». 72-річна Надія Таршин вже 7 років займається волонтерством. У 2014-му стояла на Майдані, а коли почався збройний конфлікт на Сході, одразу збагнула – потрібно зібрати контакти усіх небайдужих побратимів, аби разом допомагати українським воїнам. Події того періоду, долі людей волонтерка описала в історичній хроніці «Краплина добра». Жінка вважає, ця книга має лежати на столі в кожного директора школи, аби виховували у підростаючого покоління жертовність. Це от іменно книга всенародного спротиву, розумієте? Я її там написала, що на початку, що я присвячую цю книгу, це величі українського духу. В цьому виданні настільки скомпоновано та спрямовано все на те, що люди роблять і робили з періоду там 2014 року по сьогоднішній день. Це дійсно важливо для дітей, для молоді, для тих, хто буде читати цю книгу. Видати «Краплину добра» допомогли меценати, друзі Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» разом з волонтерським рухом та Слобожанською селищною радою. Однак вдалося випустити лише 200 екземплярів. Тепер же фонд зголосився взяти на себе фінансування великого тиражу книги. Адже благодійники впевнені, вона допоможе у відродженні духовності українців, а це вже надасть сили державі. Треба сьогодні думати за нашу державу, щоб вона була сильна. Бо як воно буде завтра, ми не знаємо, а ми повинні самі бути сильними. А сила – це в тому, те, що ми сьогодні будемо вкладати. У планах Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» опублікувати і збірку патріотичних віршів Надії Таршин. Її видадуть у звичайному та міні-форматі. За усіма слідкує на землі небесне військо мужніх патріотів і на своєму ангельському крилі країну підіймає на висоти. І волонтерську хроніку, і збірку передадуть у церковні бібліотеки, а компактне видання з віршами відправлять на фронт. Анна Музика, Віталій Шалдов, новини Д1.